92 року. Восени 2012-го термін дії договору скінчився, і продовжений він не був. Сторони не змогли домовитись про мову нової угоди. У той же час свої наміри зайняти територію висловили працівники Одеського дельфінарію. Отже, день закінчення строку оренди, а саме 26 квітня, минулого супроводу судових виконавців зайняли територію, яку вважали своєю. При цьому, за слів працівників дельфінарію Севастополя, зробили це у досить грубій формі. Женщина сказала, що вони вилетіли на випихні, машини пытались как-то обороняться, и их вывели за руки полностью всех. Не разрешили забрать вещи, не разрешили подойти к животным, пока они... Животным должны быть процедуры утром, которые обязательны. Только сильно применяли. Вломились через все двери и окна, где можно было только вломиться, и подруги, и вот, и даже на милицию набрасывали. Науковый керівник Севастопольського дельфінарію Олександр Шпанов вважає це рейдерським захопленням. Залізли в дельфінарію, а там це зайнято. Вигнали всіх сотрудників, которых там осталось, лічні вещи, документи, ключі, квартир. Они это сделали с целью владеть дельфінарію. Працівники дельфінарію знайшли підтримку у жителів Севастополя та громадських активістів, які за лічені години з початку конфлікту прибули на місце подій. Ситуація загострилась. Навіть робили спроби силою увірватися всередину. Зусилля севастопольців призвели до того, що ранком у суботу, 27 квітня, одесити покинули територію дельфінарію. Її взяла під контроль одна з охоронних структур Севастополя. Майно передано на зберігання. Працівникам дозволено лише годувати морських тварин. По словам начальника фонду комунального майна Севастополя Станіслава Фролова, далі справа розглядатиметься у суді. Тут стали якісь, де можна зробити.